Як то кажуть, любиш кататися, люби саночки возить. Трохи для малих і прикупився. Фільтр масло в оригіналі, фільтр мале. От, їздив вже 9 тисяч. Стараюсь завжди міняти на 8. Зараз поїдемо в гайок до Юри на заміну. От, беру ось в Юри на Сухоярський, 27-й павільйончик. Вже 3-й раз брав, масло не бере, все чітко, масло хороше, ціна сама краща в місті виходить у мене. Не знаю, можливо мені робить знижку, але я думаю, якщо ви приїдете, то і вам зробить. Так що звертайтесь, кому цікаво. Сухоярська, 27-й павільйончик.